Ситуація така: росіяни проводять постійно наступальні дії, вони намагаються вирівняти лінію фронту, пересунути її в нашу сторону, тобто там захопити, розширити сіру зону і відбити ті позиції, які вони втратили за крайні мінімум 3 місяці. Вони свої штурмові дії проводять під прикриттям фронтової авіації, вона активізувалась за крайній тиждень, тому що був період, коли взагалі їхні літаки майже не літали, і гелікоптери, в силу різних обставин і погодних умов, і вдалої роботи українських зенітників. Плюс вони валять постійно артилерію, 24/7 вона у них працює, це від АГСів до самоходок, танчиків, ураганів, гради, це взагалі у них по умолчанню. І потім їхні десантно-штурмові війська, здебільшого десантно-штурмові війська і низка мотострілецьких підрозділів входять в атаки, там бувають бої там на пістолетній дистанції в окопах з нашою піхотою, якби, ну, хлопці наші тримаються, по максимуму дають відсіч ворогу, але на загал дуже складно, тому що, я ж кажу, росіяни значно посилили атакувальні дії. Скажіть, будь ласка, чи застосовують російські військові, зокрема, і КАБи на позиціях, де працюють ваші побратими? Да, вони постійно з літаків проводять бомбометання, б'ють, намагаються влучати по скупченню техніки, якщо вони бачать, що таке є, або і б'ють по наших тилах. Постійно обстрілюють, у нас є низка громад, які вони постійно віддають бомбометанню, хоча, знову ж таки, логіка цих пусків нам не зрозуміла, тому що вони б'ють по цивільних будівлях, де немає ні військових, ну там взагалі нікого немає, окрім пилюк і розвалін, там нічого немає. Чому вони туди скидають, ну це їх треба запитати. Ну, я так розумію, що у них немає ніяких обмежень, і цих кабів у них дуже багато, тому це і розкидається по всьому, чому тільки вони бачать. Так, да, вони ж модернізували ці свої бомби, якими кидають. Вони за 50-60, там, максимум 70 кілометрів до лінії зіткнення їх скидають і уходять, щоб їхні літаки не потрапили під наші зенітки. Тут з приводу бронетехніки, чи відомо, яку вони бронетехніку зосередили навпроти ваших позицій і чи використовують її під час спроб штурмових дій? Так, да, вони, десантники їхні, ходять під прикриттям бронетехніки, оці всі бойові машини десанта, там танчики виїжджають, відпрацьовують, якби вони постійно обстрілюють ті лісополоси, лісопосадки, які вони хочуть зайняти. Хоча, знову ж таки, зазвичай, ну, 99% випадків від тих лісопосадок і лісополосок тільки назва залишилася і там обгорілі пеньки, тому що вони просто все артою накривають. Ну, по квадратах розділили і давай просто випалювати все. А чи є у них, не знаю, якісь обмеження, можливо, недостаток якоїсь зброї або артилерійських снарядів? Чи ви це помічаєте? Ну, у них є тільки розумові обмеження, тому що на що вони сюди полізли, в Україну, що вдома не сиділося. А так, в технічному плані обмежень у них немає, постачання у них доволі таке серйозне і стабільне, що дозволяє їм вести безперервні бойові дії. Пане Костянтине, яких вдається вражень завдавати ворогу за таких обставин і за такого способу ведення бойових дій? Ну, за рахунок FPV-дронів по техніці їхній, за рахунок аеророзвідки і роботи артилерії вибивають їх пускові установки, піхотинці наші знищують їхню живу силу, ну і дальнобойна артилерія, звісно, дуже добре допомагає вибивати росіянам і логістику, і їхні скупчення, де вони там пару разів прилітало по об'єктах, де вони розташовували свої військові госпіталя. Ну, вони їх і самі палили, проводячи там ті чи інші заходи публічні. Ну, і, звісно, ми вже неодноразово казали, що вони і освітні, і соціальні заклади все перетворили на військові госпіталя, бо у них дуже багато поранених. Пане Костянтине, ще скажіть, будь ласка, на завершення, чого потребує ваш підрозділ і як може допомогти українцям?
Дивіться, щоб я не вантажив, на Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи», так і називається. Там є всі потреби, всі реквізити для зборів. Заохочую українців туди заходити, тому що зараз наші волонтери проводять аукціон, продають велику кількість військових сувенірів і сувенірів від наших воїнів-захисників. Там можна задонатити, купити собі якусь іграшку новорічну і допомогти захисникам України. Просто на Фейсбуці «Легіон Свободи» два слова вбивайте, заходьте, там вся інформація.